Шановні колеги, пропоную вам відеоінструкцію для роботи з цифровими ресурсами для вчителя підручника Gateway. Коли ви активуєте код в книзі для вчителя, вам відкривається доступ до ось таких ресурсів. Teachers Resource Center – це додаткові матеріали, розробки з граматики, Culture Clear, Life Skills та багато-багато іншого. Test Generator – це інструмент для створення власних контрольних робіт, а також готові тести, онлайн-робочий зошит і Presentation Kits – цифрові версії підручника та робочого зошиту. Ці версії інтерактивні, збудованими аудіо, відео та додатковими інструментами. І на прикладі рівня B1 я покажу вам, як можна цим користуватися. Ось у нас відкривається весь підручник учня. Вибираємо розділ, натискаємо на сторінки. Нам відкривається розворот підручника. Давайте подивимося на інструменти, які вам доступні. В першу чергу це інструмент збільшення зображення. Він знаходиться тут, має назву Continuous Mode. Поруч з ним Navigation Bar, то можна трошечки зменшувати зображення або збільшувати на максимум. Ще є інструмент Timer. Наприклад, ви можете встановити виконання завдання на певний час. Натиснути Start. І через той час, який ви встановите, ось такий звуковий сигнал буде для ваших учнів. Ще є інструмент ручка. Якщо, наприклад, ви хочете звернути увагу всіх учнів, над якою вправою ми зараз будемо працювати. Ще раз натиснувши на те, що ви написали, можна видалити. Ще один дуже корисний інструмент – Highlighter. Якщо ви хочете виділити якесь певне слово, попрацювати з ним, а якщо ви хочете добрати синоніми або призначити конкретного учня, який буде відповідати на ваше запитання, у вас є інструмент Textbox. І так само можна все це видалити. Ви бачите ось такі квадратики. Це означає, що вправа є ще більш інтерактивною. Ви бачите, що таких вправ дуже багато. Цей інструмент має назву Vocabulary Tool. Давайте подивимося, як він працює. Учні бачать фотографію, намагаються вгадати, яка це професія в даному випадку, можуть послухати. Architect. А потім ви показуєте правильну відповідь. Builder.
Перевірка виконання завдання також може бути інтерактивною. Ви натискаєте на ключик, учні відповідають вам, а ви показуєте правильні відповіді. Аудіофайли у вас також вбудовані, і цю вправу також можна зробити ще більш інтерактивною ось таким чином. Учні слухають. Unit 7. Vocabulary. Exercise 6. Speaker 1. Їм можна допомогти, показавши аудіоскрипт, а потім перевірити відповіді. На уроках з читання є ось такі critical thinking questions. Для допомоги учням можна показати example answer. І після цього вони будуть відповідати, вже даючи свої відповіді. Уроки з граматики супроводжуються відеопрезентацією граматики, яку також можна запустити прямо з екрану. Hi, welcome to another Gateway Flipped Classroom video. In Unit 7, you read about three unusual jobs. The three people who did the jobs had certain obligations. That happens in any job. Take teachers, for example. Teachers have to know their subject well. We use have to talk about obligations, things that it's obligatory or necessary to do. Must is very similar to have to. We also use it to talk about obligations. Ви бачите, що граматичні вправи також супроводжуються такими квадратиками, які роблять їх більш інтерактивними. Учні виконують вправу, ви перевіряєте правильність. Є опції, учні обирають, наприклад, have to, а ви перевіряєте, чи правильну відповідь вони надали. Ну і також можна перевірити правильність виконання вправи, показуючи відповіді по одній або всі разом. І ще одне відео, яке є на уроці Life Skills. Воно також запускається прямо зі сторінки. I love basketball. I've always played on the school team. This year they asked me to help train our youngest team. The girls are only 11. We only had 7 girls on the team when I first started training them. Now we have a full team of 12. That's because... Після перегляду відео учні виконують вправу, яка також є інтерактивною. Можна ще раз переглядати відео звідси. В кінці таких уроків
Завжди є life task, ви його бачите зараз, і його також можна зробити більш інтерактивним. Ще один ресурс, який є у вас та у ваших учнів – це онлайн-воркбук. Нею можна користатися як під час онлайн-заняття, так і в якості виконання домашнього завдання. Учні виконують завдання вдома, автоматично перевіряють, а ви отримуєте в свій особистий кабінет тут їхні результати. У вас також є Teachers Resource Center. Всі ресурси ви завантажуєте і далі можете відкрити у себе на комп'ютері. Це воркшити, відповіді, тести, аудіо, ключі і readers. На кожен юніт ви маєте ось таку кількість додаткових розробок, teacher's notes. Ви можете залишити їх в архіві або видобути до потрібної вам папки. У вас є також можливість надсилати повідомлення і прикріплювати файли своїм учням. Наприклад, ви можете вибрати одного студента або всі, написати повідомлення. Прикріпити файл. І відправити його одному або всім учням. Учні виконують це завдання прямо тут, натискають «Заповнити», «Додати текст». Зберегти і відправити вам. Отже, у вас є абсолютно все, щоб проводити чудові заняття у дистанційному режимі.